Україна і 44 іноземні делегації. У МЗС оголосили повний склад учасників саміту Кримської платформи. Джо Байден застерігає талібів від спроб атакувати аеропорт Кабула і перешкоджати евакуації. Бойові кораблі поблизу Ланжерона, як в Одесі, готуються до параду на День незалежності України. Новини на Інтері, я Олександр Васильченко. Вітаю. Сьогодні на фронті від ворожої кулі загинув один з наших захисників. Про це повідомили у штабі ООС. Командування об'єднаних сил висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Від початку доби ворог уже тричі атакував позиції українських оборонців. Біля Кримського застосував 120 міномети. Зі стрілецької зброї провокував неподалік Новоолександрівки. А поблизу селища Нью-Йорк ворог ударив із гранатометів. Минулої доби було три ворожі атаки. Противник цілив із важких мінометів та гранатометів. Ситуація на фронті залишається напруженою, особливо небезпечно на позиціях біля колишнього Донецького аеропорту. У цьому переконався наш Станіслав Кухарчук. Ось так, на швидкості в понад 100 кілометрів на годину ми долаємо відрізок траси поблизу Донецького аеропорту. Цей шлях військові називають дорогою життя, тому він під постійним прицілом ворога. Та самі позиції до гостей не надто доброзичливі. Вогнем поливають тут все навкруги, ледве фіксують якийсь рух. Бої за цю ділянку тривають ще з 14-го року, з зими 15-го. І ось вся земля, кожен квадратний метр цієї території просто рясніє от такими от боєприпасами, як, наприклад, ця нерозірвана ракета системи «Ураган». Окопи та бліндажі – єдине спасіння наших військових у цьому пеклі. Таку колекцію уламків підрозділ Романа зібрав від початку ротації. Весь цей смертоносний метал летів і продовжує летіти щодня в наших вояків. Колекція у нас 120-ті мене, які також заборонені для використання. Ось запчастини від ПТУРів свіжі. То та сторона не цурається нічим. Бої на околицях ДАПу не припиняються ні на день. Ось так вояки чистять зброю після кожної ночі. Олег каже, якщо ворог не стріляє, то обов'язково проводить розвідку. 2-3 дні ось так. І літають вони. Через 2-3 дні. Можуть кожен день літати. Ну, ви вчора, наскільки я розумію, відкривали вогонь по безпілотниках, так? Так. Місцями до противника не більше 50 метрів. Розтрощені будівлі ДАПу у наших військових, як на долоні. Їх ворог вже давно перетворив на суцільну фортецю, розповідає пан Віктор. Всупереч домовленостям фортифікаційні роботи супротивник проводить навіть зараз. А, паркан бачу під аеропортом. Бачите, білі мішки і глина свіжа, красна глина. Тобто вони постійно копають щось, ну, так? Ну, звісно, копають, а як? Ще як копають. Така близькість до легендарного ДАПу надає нашим воякам ще більше сил та натхнення. І відступати з української землі армійці не збираються. Станіслав Кухарчук, Сергій Масоєдов, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», Донецька область. Президент Володимир Зеленський та Джо Байден зустрінуться 31 серпня в Вашингтоні. Про це на брифінгу повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, формат переговорів буде розширений і передбачатиме зустріч не тільки делегації, а й у форматі віч-навіч. Крім американської столиці, президент Зеленський відвідає штат Каліфорнія. Також Дмитро Кулеба оголосив повний склад учасників саміту Кримської платформи, який стартує 23 серпня. На рівні глав держав будуть представлені 14 країн. Крім того, участь у форумі братимуть делегації НАТО, Ради Європи та ГУАМ. Загалом 44 іноземні делегації, разом з Україною 45 учасників, резюмував Кулеба. Саміт Кримської платформи – це приклад того, що Україна ніколи не повинна сидіти, склавши руки, і чекати, коли хтось їй допоможе. Ми маємо виступати з реальними ініціативами, амбітними, іноді нахабними ініціативами. Маємо йти вперед і вести за собою партнерів. Маємо повірити в себе, в свої сили і робити великі успішні зусилля та проекти з метою гарантування безпеки нашої держави та деокупації наших територій.
У Криму ув'язнили ще двох із п'яти затриманих активістів. Так званий райсуд Севастополя заарештував до жовтня Рустема Мурасова і Заура Абдулаєва, повідомила омбудсмен Людмила Денісова. Раніше окупаційні суди обрали запобіжні заходи трьом кримцям, яких затримали два дні тому за надуманим обвинуваченням у причетності до екстремістських організацій. Їх також триматимуть у СІЗО мінімум до жовтня. У Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій засудили дії незаконної влади півострова і вкотре зазначили, Росія свідомо продовжує репресії кримсько-татарського народу і грубо порушує норми міжнародного права. Затримання з боєм на Херсонщині спецпризначенці Збройних сил тренували відбивати атаку диверсантів з боку окупованого Криму. За легендою навчань, бійці противника прорвалися звідти, аби знищити стратегічні об'єкти, яким протидіяли, розкаже Геннадій Вівденко. Група противника пересікла державний кордон в районі населеного пункту Н. Наказую групі «Альфа» висунутись в район виконання завдання для блокування умовного противника. Приступити до тренування. Як прийняв? Прийняв плюс. Умовна група противника перейшла державний кордон. За сценарієм диверсанти планують знищити українську стратегічну інфраструктуру. Елітна частина об'єднаних сил ЗСУ відбиває умовну атаку ворога. Тут треба розуміти, що район, в якому прийдеться шукати групу противника, він буде дуже великий і прийдеться трохи пошукати. Бійці спецпідрозділу відпрацьовують випадки умовного поранення своїх, імітують близькі стрілецькі бії з диверсантами, а також ураження техніки противника. Для мене це було перший раз дуже незвично, але я старався для цього, щоб мої товариші відточували свої навички під час тренування проти НЗФ. І вони сьогодні непогано справились, як на мою думку. Ідеально вивчити цю справу неможливо. Треба постійно тренуватися та підвищувати свої якості. Ландшафт Херсонщини дуже складний. Круті пагорби та глибокі вибоїни. Хлопці-спецпризначенці кажуть, мріяли працювати в елітних підрозділах з дитинства. У багатьох з них за плечима досвід війни на Сході. Воїни-спецпризначенці своєчасно виявили та знешкодили терористичну групу та стали на заваді терористичній загрозі. Бійці вважають, що такі навчання треба проводити частіше за планом командування щотижня. Геннадій Вівденко, телеканал «Інтер». Німецький уряд призначив уповноваженого щодо транзиту газу через Україну. Ним став Георг Граф Вальдерзе, котрий уже обіймав цю посаду у 2019 році. Тоді саме тривали перемови щодо продовження транзитного контракту. Від імені ФРН уповноважений опікуватиметься продовженням угоди між Україною та Росією після закінчення чинного договору у 2024 році. Таким чином Берлін виконує зобов'язання за контрактом з Вашингтоном щодо «Північного потоку-2». Американські вояки можуть затриматися в Афганістані після 31 серпня, допоки з захопленої талібами країни не евакуюють усіх своїх громадян та афганців, що співпрацювали зі Сполученими Штатами. Про це заявив президент Джо Байден. За його словами, йдеться майже про 65 тисяч людей. Нині в аеропорту Кабула перебуває до 5 тисяч американських солдатів. І військове командування США застерігає талібів від спроб атакувати литовище. Натомість вимагає не перешкоджати евакуації. Водночас ЗМІ опублікували секретну доповідь ООН, в якій йдеться, що бойовики активізують пошук афганців, які співпрацювали з західними силами. А МВФ заблокував доступ нової влади до своїх ресурсів, а також зупинив програму кредитування Кабула. Right now, there are troops at risk. Ми, військові США, маємо намір повністю вивести усіх американських громадян, які хочуть виїхати з Афганістану. Ці люди – наш пріоритет. Крім того, ми плануємо евакуювати тих, хто роками нас підтримував. Ми прагнемо вивести якомога більше. Наші війська в Кабулі вдаються до великого ризику, щоб виконати цю місію. Наразі ситуація з безпекою в аеропорту стабільна, однак загрози існують, і ми уважно за ними стежимо. Якщо ми їх ідентифікуємо, негайно і без вагань вживатимемо військових дій.
поїхав у самій сорочці, прихопивши кілька книжок. Колишній президент Афганістану записав відеозвернення до свого народу. У ньому Ашраф Гані спростував чутки про вивезені мільйони, запевнив, виїхати з країни його змусила Служба безпеки, а також повідомив, що шукає нагоди повернутися та сподівається, що в Афганістані незабаром настануть мир і стабільність. Про те, що глава держави покинув країну, стало відомо 15 серпня. Нині він перебуває в Арабських Еміратах. Його доправили до лікарні через погіршення самопочуття. Я не маю наміру тікати чи лишитися у вигнанні. Поки що я перебуваю в Еміратах, щоб зупинити кровопролиття і хаос. Я веду перемовини про повернення в Афганістан. Якби я лишився, обраного президента знову повісили б на очах афганців. Я не боюся смерті, але не хочу ганьби для Афганістану. Не вірте тому, хто каже, що ваш президент продав вас і утік заради власної вигоди. Мене вигнали так, що я навіть не встиг перевзутися. Польща розширить паркан на кордоні з Білорусі через збільшення потоку нелегалів. Огорожу з колючого дроту продовжать на 50 кілометрів. Посилять державну межу військовими, а також відправлять правоохоронців на допомогу Литві. Крім того, Рада міністрів схвалила законопроєкт, за яким долю затриманих на кордоні мігрантів вирішуватимуть за прискореною процедурою. За минулу добу польсько-білоруський кордон намагалися перетнути 138 нелегалів, 130 з них розвернули назад. На Закарпатті знайшли 4 дітей, які напередодні ввечері заблукали у лісовому масиві. Це малеча віком від 5 до 8 років. Нагадаю, в Ужгородському районі діти пішли до лісу збирати ягоди та гриби і не повернулися. До пошуку залучили кінологів, лісівників та волонтерів. Знайшли дітлахів сьогодні близько 9 ранку. Свіже повітря, гори, мінеральні води і суцільне бездоріжжя. У курортному Шаяні на Закарпатті власники санаторію втрачають туристів, бо дорога в селі є тільки у центрі. Чому місцева влада бездіє, як довго чекати ремонту людям? Питала Мар'яна Мартин. Сюди, у закарпатський Шаян, на оздоровлення їдуть відпочивальники звідусіль. Адже тут із кранів тече відома мінеральна вода Шаянська. Ну, це тепла вода, яка п'ється перед їдою. Лікуємо печінку, там, ну, все, що зв'язано з внутрішніми органами. Але як доїхати за таким цілющим відпочинком? Дорогу до курорту відремонтували цього року. Попереду ще десятки санаторіїв, але буквально за кілька метрів від центру села закінчується придатний для їзди шлях і починається суцільне бездоріжжя. Водії намагаються маневрувати, але вдається це не кожному. Такі у вас чудові тут вілли стоять, а що не можуть вони, наприклад, скластися і провести дорогу. Так, ну, за тротуар я взагалі мовчу вже. У санаторіях розповідають, не раз просили місцеву владу відремонтувати дорогу. Намагалися і самостійно поліпшити проїзд. Наймаємо грейдера. Це рятує, але не дуже ненадовгий період часу. Це не дозволяє нам, в принципі, повноцінно працювати з гостями, тому що вони відмовляються до нас їхати. У селищній раді пояснюють, дорога знаходиться на балансі служби місцевих доріг обласної адміністрації. І з проханням відремонтувати її не раз зверталися до чиновників. Навіть самі виготовили кошторис минулого року. Вишкірська селищна рада може спрямовувати кошти на вишезазначену дорогу виключно у вигляді співфінансування. Неодноразово ми писали, зверталися, але нам надавали відповіді, що планують при наявності коштів. У місцевій службі доріг області кошторис від селищної ради ще не бачили. Однак нас запевнили, що найближчим часом направлять відповідну комісію для обстеження дорожнього покриття. Буде проведено обстеження представниками підприємства, тобто інженерами технічного нагляду. І буде прийнято рішення щодо виду ремонтних робіт в межах експлуатаційного утримання. Тобто це або ямковим ремонтом, або ямковим ремонтом з променевим методом. Тож підприємці сподіваються, що дорогу відремонтують, бо ж інакше, як не старайся, а конкурувати з іншими курортами України не зможеш. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область.
СБУ викрила контрабандистів, які нелегально привезли в Україну 3,5 тонни імпортних товарів. Серед незаконного вантажу – кальянний тютюн та електронні цигарки на 2 мільйони гривень. Все це доправили до аеропорту Бориспіль під виглядом посилок із особистими речами. Далі ділки планували продати товар без сплати обов'язкових митних зборів. Тепер правоохоронці шукають усіх причетних до оборудки. У Рівному пасажирів маршрутки перевозив п'яний водій. Чоловіка у середмісті зупинила поліція, бо транспорт їхав, порушуючи правила дорожнього руху. Більше розкажуть наші кореспонденти. Як ви кульку надуваєте? Ви ж так кульку не надуєте, правда? Да. Обхоплюйте губами, пане водій. Ви не дуєте. З третьої спроби, але надув. Драгер показав 3,26 проміли. Цей результат у 16 разів перевищує допустимі показники. У такому стані в Рівному патрульні зупинили водія маршрутки, який віз людей. Транспортний засіб Іван зупинили на вулиці Соборній на зупинці громадського транспорту. Під час спілкування з 51-річним водієм інспектори виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Водія з рейсу зняли. Автобус із зупинки забрав перевізник. Чоловік телефоном розповів, що його підлеглий ще зранку був тверезим, бо проходив огляд у лікаря і механіка. Хильнув оковитою вже близько полудня на одній з кінцевих зупинок. Два круги зробив. На третій круг приїхав біля 12 годин, зайшов в магазин, взяв ковбаси і взяв чекуню собі. Бо у нього в жінки день народження, йому щось захотілося. І все, і пішов, закнув автобус і поїхав далі. Після інциденту водія звільнили, а у мерії заявили, що відповідальність за п'яне водіння повинен понести ще й перевізник. Якщо буде виявлено п'яних за кермом водіїв, одразу розривати договір. Ніяких виправдань та помилувань, адже нетверезий водій – це потенційний вбивця. До таких радикальних дій в управлінні транспорту не готові. І з перевізником розривати договір не будуть. Кажуть, на це немає підстав. Якби перевізник не забезпечував медичного огляду, тобто порушував законодавство і порядок випуску водіїв на маршрут, відповідно з ним, звісно, були б розірвані договори щодо здійснення перевезень. В даному випадку ми бачимо безвідповідальне ставлення конкретної особи, яка порушила закон і поставила під загрозу життя і здоров'я людей. Для злісних водіїв-порушників у Рівному завели так званий чорний список. До нього вносять імена тих кермувальників, які відзначилися п'янством чи грубістю. Таким, кажуть профільні чиновники, дорога у маршрутники закрита. У водія, який дозволив собі хильнути під час рейсу, копи відібрали посвідчення. Окрім того, чоловік ще й має сплатити 17 тисяч гривень штрафу. Лариса Золотарюк, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини. Телеканал Інтер. Рівне. 1560 нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 32 людини померли, майже 900 одужали. Найбільше інфікувань у Києві, на Херсонщині, Харківщині та Одещині, повідомили у МОЗі. Новий антирекорд COVID-19 зафіксували в Японії. Понад 23 тисячі випадків інфікування. У Токіо більше 5 тисяч. І це другий найвищий показник у столиці за весь час пандемії. Понад 80% ліжок інтенсивної терапії зайнято. І щодня протягом останнього тижня кількість госпіталізацій збільшується. Нагадаю, 24 серпня у Токіо розпочнуться Паралімпійські ігри. Через погіршення епідситуації їх проведуть без глядачів. Папа Римський закликав робити щеплення проти коронавірусу. За його словами, саме вакцинація може покласти кінець пандемії. У відеозверненні папа називає щеплення проявом любові до себе та свого оточення. Сам же Франциск вакцинувався ще в березні. Тоді він заявляв, що це його етичне зобов'язання і став одним із перших, хто отримав щеплення. Зробити щеплення – це акт любові. Любов до себе, любов до своєї сім'ї та друзів, любов до всіх людей. Вакцинація – це простий, але дієвий спосіб просування загального блага і турботи одне про одного, особливо про найвразливіших. Одна людина загинула внаслідок лісових пожеж у Франції, ще 22 постраждали. Полум'я поширюється південним регіоном країни. Найбільших втрат зазнала Рів'єра. Там вогонь уже випалив понад 5 тисяч гектарів лісу та виноградників. Також пожежа знищила лінію електропередач. Декілька населених пунктів залишаються без світла. Майже 7 тисяч жителів евакуювали.
В Одесі готуються до військового параду у День Незалежності України. Катери і судна військово-морських сил відпрацювали урочисте проходження разом із прикордонниками. Залучили також авіацію. Дійство розпочнеться 24 серпня о 10-й поблизу пляжу Ланжерон. Морем пройдуть бойові кораблі. Десант демонструватиме показові військові дії. Зокрема, висадку на узбережжя із застосуванням піротехніки. Планують, що у параді братимуть участь і ВМС країн НАТО. А в ангарах авіазаводу «Антонова» зірковий десант, бо там репетиція масштабного концерту до Дня Незалежності. Наша Ксенія Барвіненка побувала за лаштунками. Що побачила? Дивіться далі. У цьому ангарі на території авіазаводу «Антонов» лунають хіти Незалежної України. Тут вже другий тиждень тривають репетиції, готуються до святкового концерту. Організатори кажуть, такого дійства Україна ще не бачила. Это прямой эфир, и у нас нет ведущих, которые бы могли, как на обычных шоу, подстраховать нас, потянуть время или еще что-то. Это все будет нон-стопом идти. Но в этом, конечно, есть и уникальность этого шоу, и прелесть этого шоу, потому что это такой, как будто соединенный музыкальный ДНК всей нашей украинской музыки. Музичне шоу розгортатиметься на технологічній сцені. Простір поділять на три частини, що символізуватимуть 30-річчя незалежності, а сполучать їх світловими та графічними ефектами, якими змоделюють молекулу ДНК. Організатори кажуть, це буде перформанс, що поєднає минуле і майбутнє України. Для мене це шанування. Шанування не тільки України, але й українського шоу-бізнесу. Тому що ми всі, там, п'ятірка артистів, які працювали перші 10 років, ми просто робили його своїми руками. А нічого не було взагалі, ані грошей, ані технологій. Які саме хіти почують українці, організатори тримають у секреті, але переконують, підспівуватимуть усі. Запевняють, залучили і тих зірок, хто власними руками творив вітчизняний шоу-бізнес, і тих, хто нині творить майбутнє української музики, і тих, чиї пісні стали відомими на весь світ. Я пам'ятаю декілька сплесків, коли почали з'являтися класні україномовні пісні, коли відчулося це, знаєте, відчулася ця свобода і потреба в українському контенті. Я пам'ятаю, дуже класно, була велика кількість фестивалів, які були спрямовані саме на те, щоб показувати гурти, які співають українською мовою. Це було дуже кльово. І зараз мені подобається час, в якому я живу. Свої хіти під час шоу виконають 35 артистів. Концерт благодійний. Зібрані з білетів кошти спрямують на створення Центру сучасного мистецтва, музею художника Івана Марчука. Ксенія Барвіненко, Сергій Дубінін, телеканал «Інтер». До 30-ї річниці Незалежності України у Державному музеї іграшки відкрили нову виставку. Під одним дахом зібрали понад 200 традиційних ляльок із різних регіонів України. Експозицію бачила наша Тетяна Радченко. Ляльки з середньої Надніпрянщини, Поділля, Карпат, Одещини та Слобожанщини в одній експозиції. Основу виставки становить колекція, подарована музею Людмилою Орловою та Олександром Найденом. Подружжя понад 50 років досліджували та колекціонували народні ляльки. Людмила Семенівна почала з 68-го року в селі Думанці Черкаської області. Вона перше побачила ляльку з хрестом на обличчі. Її це дуже зацікавило, вона почала вивчати. Вона подорожувала Київщиною, вона знаходила стареньких бабусь, вони робили ляльки, які їм робили в дитинстві їх бабусі. Це типова лялька північної Одещини з одежини. Вона проста у виготовленні. Бралась будь-яка одежина, фуфайка, куртка, хустина, все, що завгодно, скручувалось, її можна було запнути хустиною, все, лялька готова. У разі необхідності ляльку можна розмотати і використати річ, з якої вона зроблена, за призначенням. У музеї також представлена лялька бесарабських німців. Таких зразків лише кілька у світі. У нас була така задача знайти ляльку бесарабських німців. І вона у нас знайшлась. А ось, наприклад, Львівщина не багата на ляльки. Тут здебільшого популярна сувенірна продукція. Тому не вдалося знайти жодного екземпляра народної іграшки. Лишилися лише фотозгадки.
За словами організаторів, лялька – це класика української культури, яку не варто забувати та витісняти сучасними іграшками. Це заклик до молодого покоління, народженого в незалежній Україні. Саме тому виставка й приурочена до 30-ї річниці незалежності. Зараз на сході України наші воїни борються за незалежність України. І найчастіше, бо в мене чоловік воював, найчастіше діти і присилають воїнам вузлових ляльок, які вони їм шлють як оберіги для того, щоб лялька зберігла їх живими, здоровими. Відвідати виставку може кожен охочий до 4 грудня включно. Тетяна Радченко, Віталій Коваленко. Новини телеканал «Інтер». На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня вже о 17:40 підбиватиме Олексій Фадієв. Я прощаюсь з вами до завтра. Бережіть себе.